У Гонконзі оголосили штормове попередження через наближення тайфуну Ханун. Із потенційно небезпечних районів евакуювали майже 37 тисяч місцевих жителів. Транспортне сполучення частково призупинене, всіх рибалок та морські судна повернули до портів. На острові Хайнань зачинили школи та дитячі садки. Зараз Ханун поступово втрачає силу, тому влада провінції Гуандун знизила рівень небезпеки. Два місяці тому цим регіоном пронісся тайфун Хато. Він забрав життя 16 людей.